Команди на майданчику. Розпочинається волейбольний турнір. Вперше на базі Мукачівського професійного ліцею імені Михайла Данканича провели обласний волейбольний турнір пам'яті Івана Чучвара. Сьогодні ми проводимо перший обласний турнір по волейболу пам'яті Івана Івановича Чучвара. Ми вирішили проводити цей турнір, щоб увіковічнити пам'ять Івана Івановича, виявити переможця по волейболу серед в області і також популяризація волейболу як виду спорту. Іван Чучвар був освітянином, лауреатом різних освітніх премій, нагороджений медаллю за доблесну працю. Володар звання відмінник народної освіти та відмінник народної освіти України. На захід імені батька прийшов підтримати і син видатного закарпатця – Іван Іванович Чучвар. Він дійсно був учитель з великої букви і народився 28 жовтня. Тобто в понеділок йому рівно виповнилось 87 років. Він був такий відповідальний, відносився предвзято так. Бути людяним, відноситися до людей так, це його слова, сине, відносься до людей так, як ти б хотів, щоб люди ся відносили до тебе. Захід має на меті об'єднати молодих хлопців та дівчат, привити їм любов до спорту та здорового способу життя. А також вчить шанувати видатних закарпатських діячів, які зробили свій неоціненний внесок у розвиток освіти Закарпаття. Ми дуже раді, що саме в Мукачівській громаді, саме у цьому закладі освіти, проходить перший такий спортивний захід. Ми дякуємо організаторам Василю Васильовичу Колбаску, який не забуває і піклується про такі спортивні мероприємства. Управління освіти, культури, молоді та спорту всіляко підтримуємо такі заходи для того, щоб дійсно не забувати і популяризувати спорт в нашій громаді. Спортсмени старанно готувалися, аби гідно представити свій заклад освіти та вибороти перемогу. Зізнаються, що зараз такі турніри дають можливість розвиватися в спорті та демонструвати свої вміння на полі. Я займаюся волейболом вже 6 років професійно. Займалася ще з початку школи і дотепер. А наша команда, в нас всі колектив дуже хороший, всі спортивні, всі дуже гарно грають волейбол і всі настроєні на хорошу гру. У нас хороша команда. Ми готувалися з літа і думаю, що ми переможемо. Я сьогодні представляю заклад 31-го училище по волейболу. Готувалися, відпрацьовували удари, прийоми, подачі. Сильно вас тримати? Так. Спортивна подія мала й благодійну мету, адже представники ліцею передали військовослужбовцям вже 4-й дрон. Цей невеличкий дрон не... Передаємо нашим Збройним силам України, це маленьке, або найприскорив, по чуть-чуть, ну чим швидше була б перемога. А ми віримо в перемогу наших Збройних сил, в наше майбутнє. Дякуємо вам, низький вам уклін. Дякую за розуміння. Цей дрон буде переданий на 1-й батальйон 128-ї бригади. Загалом у турнірі прийняли участь 7 команд з професійних закладів освіти Закарпаття.